когда прилетело, именно было ощущение пропасти. Ты теряешь все, говорю, на глазах взаимодействия, ты полностью все можешь потерять. Це були перші думки Владислава після того, як йому зняли апарат штучного дихання, розповідає чоловік. Він отримав поранення 10 лютого на Авдіївському напрямку. Згадує, росіяни обстрілювали їхні позиції з артилерії. Снаряд 152-го калібру з гаубиці влучив буквально 5 метрах від чоловіка. Там і ураган, і 152-й. Що по духу попадає, то і летить. 23-річного Владислава з позиції витягнули бійці. Каже, евакуація тривала декілька годин, але він постійно втрачав свідомість та пам'ятає тільки декілька хвилин. Я просто пам'ятаю свої мучення, як я їхав на евакуацію. Відкриваю очі, закриваю очі. Я от просто в останній момент відкрив очі, я як будто спокоєн, от, ну, я б не привик. 20 хвилин проходить, відкриваю очі, у мене мама стоїть рядом. З численними переламами кісток чоловіка доправили до однієї з обласних лікарень. А уламок від російського снаряду пройшов крізь шию та застряг в правій легені. Те поранення на шиї, яке він одержав, воно, як правило, не дає ніяких шансів на одужання. Це смерть або на місці, або смерть в дорозі. Команда лікарів за допомогою спеціальних приладів дістала 1,5-сантиметровий уламок з легені. Він більший, ніж куля. І щоб під таким кутом, що мог дійти не тільки до легені, а й до серця. Те знімок, а те, на жаль, поки ця легеня не працює, ще потрібна тут операція, і ми зробимо все можливе, щоб він задихав. Нині на Владислава чекає ще одна операція та подальше тривале лікування. Та чоловік каже, сили надають його рідні та кохана дівчина. З Анастасією вони познайомились у Покровську. Вона працювала баристкою в одній з кав'ярень. Ділиться, одразу закохався. Мені моя дівчинка найкраща і найлюбіша в світі. Любов – це річ така непредсказуема, так я можу сказати. І вона завжди є і буде, хто б що не говорив. Надо цінити її. Без любви, то й життя толку мені не буде. У бійця на грудях біля серця татуювання місця немає, але каже, вірив, що для справжнього кохання знайдеться. Буду 19-му, мабуть, ще. Буду 19-му, пообіцяв, що так і вийде. Щоб придеться перебивати. Крім як найшвидшого одужання, чоловік мріє про весілля з коханою. Та тепер називає Анастасію дружиною. Як тільки я виздоровлю, очухаюсь хоч чуть-чуть, і будемо вже одразу грати свадьбу. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.